Чи погано? Чи погано? Давайте зробимо невеличкий аналіз. Після війни в якому році відмінили продуктові картки? 16 декабря 77-го року. Га? 16 декабря 77-го року. З якого року ми, підходячи до знаменних дат, завжди знижували ціни на предмети, на товари першої необхідності? Да. Не можна. Ви розумієте, віддаючи належне Жукові, я це розумію, хочуть розтоптати більше. Хочуть. Хочуть і топчуть. Тише. І топчуть більше. Я учасник війни, я добре знаю дії Жукова, це талановитий полководець, але новість із тим треба почитати. А що він казав за Сталіна? Що він сказав своїми устами? Не всім відомо, що парад перемоги у червні 45-го року мав приймати Сталін. Мав приймати, а командувати мав Жуков. І от уже незадовго до початку Сталін визивав Жукова і каже: ми прийняли рішення, щоб ви приймали парад перемоги. На коні. Той каже, да, на коні. Той каже, ну, по всім канонам потрібно приймати цей парад головнокомандуючому. Каже, я вже прийняти парад не можу. Час є час. І те, що людина може зробити в 20 років, вона не може зробити в 60 чи в 65 років. Таким чином, оце одне за друге цепляється. І оце зараз отам націонал-екстремісти, бендерівці, мельниківці, оці вояки дивізії СС Галичина, вони цепляються за все. За своє. За все, щоб... Щоб оправдатися. Ні, щоб нам повредити. Да, да. Щоб нам... Оправдати дії. Да. Не все так просто. Не все так просто. Не все ми можемо, ну, в повній мірі зрозуміти так, як воно було на самому ділі, тому що в нас недостатньо інформації. Але багато ми можемо зрозуміти. Можемо зрозуміти. Я собі записав. Зараз я вам тут уже зачитаю, щоб ви самі могли зробити певні висновки. Дивіться, я його діб. От ви дивіться, в Другій світовій війні СССР втратив, це по даним англійського філософа, не по нашим даним, не по другим, а він написав книгу «Гітлер і Сталін». Гітлер і Сталін, як кажуть, паралель провів через всю війну і дав такі дані. От СССР втратило людських ресурсів в Другій світовій війні, він дає 21 мільйон 300 тисяч, або 11% до чисельності всього населення. Із них
в війні ми втратили 13 мільйонів 600 тисяч і 7 мільйонів 700 тисяч – це загинуло мирних населення. Це, як кажуть, престарілі, діти і тому подібне. А українці нема вас там? Німеччина. Тоді дані за СССР. За СССР там нема таких даних. Це з історії війни. Німеччина. 6 850 000. Або 9,5% до загальної кількості населення. В бойових діях втратили 3 250 000 і гражданське населення 3 810 000. Англія 388 000 або 0,8%. В військових діях 326 000 і 62 000. Полонених і тому подібне. Франція 810 000 або 1,9%. 340 в воєнних діях і 470 000 гражданського населення. Польща, слухайтеся, всього 6 123 000 або 17,2%. Найбільші втрати по Польщі. В бойових діях 123 000, а 8 000 000 – це 800 000, це гражданського населення, із них 2,9 мільйона євреїв. Йославія 1 706 000, 10,9, 300 000 в бойових діях, 1 400 000 мирних громадян. І США 295 000, 0,4%. Робіть аналіз самі. Хто переміг це все? Я кажу, що ви взяли в коментарі. Я вже зробив коментарі. Переміг перш за все радянський народ. Радянська армія, і у котрій ми служили, багаточисельним втратам людських ресурсів в свій час способствувала і Америка, і Англія. Ми просили, відкрийте другий фронт. Коли ми стояли на Волці, в Сталінграді, ми просили. Зробили це. І лише в 44-му році, коли намітився стратегічний поворот, і американці, англічани і всі останні зрозуміли, що Радянський Союз і без них переможе, от тоді відкрили другий фронт, і то, значить, трошки повоювали, а потім кричать, починайте швидше наступ, бо нас б'ють. Вони висадилися, щоб ми до моря забрали. Це така, а німці, відповідні. Вітро Миронович, я хочу допомогти. Вони виступили.